Із Сирії евакуювали ще 20 українців. Учора ввечері їх зустріли в Борисполі, повідомляють в МНС. Громадяни прибули з Алеппо та Дамаска. Усього з країни вже вивезли понад 400 наших співвітчизників. Тут півтора року триває озброєний конфлікт між владою та опозицією. ООН підрахувала, за цей час загинуло щонайменше 20 тисяч осіб. Водночас 12 жовтня в Сирії викрили журналістку Анхар Кочневу, яка виявилася громадянкою України. Президент доручив МЗС знайти нашу співвітчизницю.